Євген Сверстюк, родом з Волині, з повстанської Волині. Можете розказати трошки про своє, походження? Я народився в Грохівському районі, на півдні Волині. І я думаю, що це саме той край, де найбільші сім'ї були. Ми почнемо з цього, власне, як ви знали про те, чим займаються ваші батьки, брати старші? Власне, в цьому не було ніякої таємниці. І цілком зрозуміло, що кожен порядний хлопець повинен йти в УПА. То вже хіба такий, який ні на що не годиться, не йде. То тут не могло бути таємниці. Ну і я сам був теж якоюсь мірою заангажований до цього, на якомусь був вишколі. А на якому вишколі саме? Можете розказати? Я думаю, що це був так двотижневий вишкіл. Десь так на глибоких лісових селах, я вже навіть не пам'ятаю. А що ви там вчили? Перегадайте вашу програму вишколу. Я думаю, що це був ідеологічний вишкіл і якийсь організаційний вишкіл. І бойовий, вивчення зброї. Угу. То ви були на той час порядним націоналістом, на вашу думку? Ну, я був з тих малих, які такі тягнулися. Я навіть не можу серйозно говорити про свою участь в цьому. Угу. А під німецькою окупацією, яка була ваша позиція? Ну, то це саме було під німецькою окупацією. І ну, в мене були такі, я думаю, нема сенсу про це розказати. Звичайно, я міг дістати, я таки дістав цю гранату, але її можна було тільки в німця вкрасти. То цілком зрозуміло, я її вкрав. От, я їм досить багато нашкодив в тій частині, яка в нас була, тому що треба було зібрати. Я не міг забрати, я думав, що вони пораховані. І я з кількох склав одну. І я їм же демонтував, по суті, три гранати. І вони це виявили під час тренування. І вони не могли повірити, що це такий хлопчина міг зробити. Ну, але це дрібниці такі. Після німецької окупації я вчився. І, звичайно, в цій атмосфері навчання і в школі, в університеті погляди розширювалися, але симпатії залишалися. А можете трошки окреслити отак от фрагментарно цей повоєнний Львів? Ви вчилися тоді в університеті? Я вчився в Львівському університеті. І я хотіла б, власне, щоб ви передали цю атмосферу, яка панувала. Все-таки це Львів, Західна Україна, прийшли більшовики вдруге, так, насаджують свою культуру. От окресліть ці моменти. Я переїхав до Львова в 47-му році. Жив в гуртожитку, це справді надзвичайно цікава була атмосфера і період вступу. Це була просто революція. Там багато було офіцерів, які повернулися з фронту, які вступали. Я здавав екзамени за інших. І такий авантюрний елемент був. І був елемент такий проповідницький. Ми не боялися тоді чомусь. Ну, може, десь і заарештовували, але вони більше полювали за підпіллям. І чомусь мені запам'яталася ця атмосфера студентська надзвичайно жвавою. Але місто було типове окуповане місто, окуповане чужими людьми, виключно російська мова.
І навіть коли ти запитуєш, як пройти, то на тебе дивляться чужі люди чужими очима. Отже, це був Львів дуже, ну, як большевизований, кагебізований, і всі кагебійські експерименти, як, скажімо, вбивство Галана і інше, все це відбувалося в час моєго навчання. Студентів заарештовували, і все ж таки приходили студенти, приносили книжки. І дуже часто бували такі розмови між студентами, що і досі я не можу зрозуміти, як це не донесли. Чи, може, це було просто непотрібні для них, так? Ні, вони просто не могли контролювати всього. Вони контролювали в гуртожитку, вони контролювали вже, коли студенти навчалися, контролювали в університеті на лекціях, ну, підслуховували, звичайно, доносили. На мене був донос. Я про те, що Гітлер і Сталін – це два чоботи пара. І якимось чином це був бездоказовий донос. І, звичайно, я не був настільки наївний, щоб просто говорити про ці справи, а привів якусь іншу площину. Словом, я залишився в університеті і закінчив його ще за Сталіна в 52-му році. А навчання було повністю російською мовою? Ні, навчання було так, 50-50. А щодо голоду, тоді, власне, відбувалася колективізація, 46-47 рік, Львів. Як це поєднувалося? Чи ви відчували брак продуктів? Знаєте, ми звикли до дуже скромного життя. Я пригадую, що коли ліквідували карточки, тоді за карточками видавали, то я навіть був дуже схвильований, що карточок не буде, а це ж гарантоване харчування. От. Так що всі звикли до цього, до мінімуму. І я не сказав би, що ми відчували якісь особливі труднощі. Але голод був, і ми бачили тих людей, які приїжджали з Молдавії, потім з України Східної, з Росії, і просили хліба. І ці картини стояли в очах. Мені здавалося, що перед обличчям такої кризи, по суті, такої катастрофи, вони не будуть говорити про якусь колективізацію. Нічого подібного, большевики ніколи не соромляться. Голод само собою, а колективізація загальнообов'язкова само собою. Отже, ну, мені пощастило хіба в тому, що колективізація якось у нас була дуже гуртовою, і всі разом вступили в той колгосп, бо дітись нікуди, і батьків не репресували. Але в моїй кримінальній справі, відкритій в 72-му році, фігурує такий документ про виселення в східні райони Сибіру. Але цей документ не був пущений в діло. То вас вже тоді, на вас вже заводилася справа, так? На батьків. На батьків. Так. А, пане Євген, а ваше, власне, відношення до Бандери? Ну, як до символа, як до легенди і як до прапора цієї національно-визвольної боротьби? Власне, це навіть не є питання, яке колись обговорювалося. Це було однозначно. Підтримка бандерівців була однозначною на Волині. І потім я зустрівся з бандерівцями в концлагерях, і підтвердилось моє давнє уявлення і моє давнє почуття.
Ну, це були люди високої порядності в основному, і люди, які не зрадили присязі в лагерях. Що стосується символу, ну, символ залишається незмінним, незалежно від того, як зміняться обставини. Ми знали дуже мало, але я пригадую, як я стежив за матеріалами Нюрнберзького процесу. І там, зокрема, фігурував такий матеріал, коли Совєтська прокуратура вимагала видачі Бандери. І хтось з західних юристів сказав: «Я не розумію, чого хочуть від тієї людини». Ми тоді не знали, що він був в концлагері. Але там знали, звичайно, і це було абсурдне становище совєтської делегації. Але змушені були рахуватися союзником в тих умовах, коли 3 дні на Нюрнберзькому процесі обговорювалось питання про Катинь. Хоча жодної людини там не було ні з боку Совєтів, ні з боку Західних, які не знали, що це злочин Сталіна. Отже, це був вельми делікатний процес, коли справді людоїд судив іншого людоїда за канібалізм. А зараз, власне, в польській і російській пресі з'явилося дуже багато таких негативних оцінок щодо присвоєння Бандері звання Героя України посмертно. Ваше ставлення до цього? Я думаю, я з цього приводу опублікував свій виступ, і я думаю, що це дуже некоректно з боку поляків і по-хамськи з боку росіян. Тому що для Росії, звичайно, всі українські національні герої є зрадниками. І я думаю, що надзвичайно великий крок зробив Віктор Ющенко як президент України, коли визнав борців за незалежність України на протязі ХХ століття героями національно-визвольної боротьби. Але всередині самої України, тобто в нашій державі, неоднозначне ставлення теж до Бандери. Тобто, як всередині України це було б дуже дивно, якби весь час створювався образ негативний, образ ворога, коли не давали ніякої інформації. Адже інформації навіть я не мав. Я значно пізніше дізнався, що він був в Саксенгаузені, в концлагері, а потім я вже побачив за Берліном, що це був за концлагер. Це був страшний концлагер, такий самий, як Освєнцим. Отже, а тоді ж не було ніякої, і замість інформації була дезінформація, і люди виросли на цій дезінформації. Люди на слово вірять табачникам про те, що Гітлер... Люди не мають інформації, і людям не давали інформації. Людям давали тільки образ негативний. І не можна було навіть обговорювати цього штампу, як можна сказати, злісного наклепу, користуючись терміном совєтської юриспруденції. Отже, ці наклепи тиражувалися,
люди їх сприймали, і людям дуже важко переорієнтуватися, навіть тим, які читають багато правдивої інформації. Дуже мало людей читає, дуже мало людей. Здебільшого люди живляться тим, що почують, що передають один одному, що було запущено. Ще багато років тому. І багато років тому і тиражується, скажімо, табачник, без усякого сорому повторює ці кліше, які були виготовлені кагебістами ще часів Сталіна. Він говорить про те, що Гітлер нагороджував залізним хрестом Шухевича, чи двома залізними хрестами Шухевича. Західні дослідники звернулися до архівів і на основі архівних даних стверджують, що українці взагалі не отримували тих залізних хрестів Гітлера. І це його ні до чого не змушує. І він продовжує тиражувати свою брехню, тому що коли в совєтський час, то за будь-яке відхилення від агітаційних стандартів судили людину, нині не судять людину за її нахабну брехню. І при умові, коли ця брехня тиражується різними засобами, ми наївно було б чекати, щоб люди повірили в правду. Вони не знають цієї правди, а вони звикли до тих пропагандистських кліше. Пане Євген, а ваш рецепт? Як донести людям цю правду? Я думаю, що дуже добре, що президент зайняв дуже рішучу позицію і дав абсолютно ясний указ про відзначення борців за волю України. Дуже важливо, що він поставив це в контексті, починаючи від часів Мазепи. Дуже важливо, що він сформулював суть української історії як боротьбу за волю. В той час, коли російська історія – це боротьба за розширення імперії. І різні цілі, і різні цінності. Я думаю, що цього треба триматися. І як тільки можна розповідати людям правду, знайомити їх з фактами. А тут зараз інформація прозвучала про те, що в Запоріжжі Запорізька комуністична обласна організація власне зініціювала встановлення пам'ятнику Сталіну. Ваша реакція на це? Ви знаєте, є величезні кошти, які відпускаються тими людьми, деструктивними елементами, антиукраїнськими елементами в Україні. Я думаю, що це черговий нарив. Це ініціювання пам'ятника Сталіну. Я думаю, що це торішній сніг. І до цього серйозно ставитися не можна. І реагувати на це теж не можна, бо вони хочуть, щоб на це реагували. Це гра в дражнилки. Я думаю, що дуже важливо, щоб ми знайшли спосіб інформувати людей і давати їм на основі документів правдиву інформацію. Дякую. Вчаться науковці і вивчать матеріали, документи, і головне зроблять не просто якийсь там звіт з тих документів, а проаналізують їх,
зроблять, нададуть свої оцінки. Мені здається, це має бути. Тобто цей такий, як ви кажете, дражнилка, вона і створює цей прецедент, що люди починають цікавитися. Так то воно було чи не так? Ну, от, одне речення. Прошу. Людей, звичайно, треба саме такими способами зацікавити. Якщо би, я навіть думаю, що ці заяви з приводу Бандери, ці наклепницькі вихватки працюють на нашу користь. Тому що це допомагає докопуватися до правди факту. І навряд чи можна було би зацікавити людей нині такими речами, якби не оця боротьба на порожньому місці. Бо я розумію боротьбу, яка чи зацікавленість, скажімо, у 59-му році під час убивства Бандери, тоді проскочило в пресі совєтській, і в ізвістіях давалась фальшива інформація про те, що то німці вбили. В 59-му році. Так, ну там німець якийсь, там якийсь з агентури. Це цілком, як сказати, за їхніми кагебійськими сценаріями. Завжди треба замітати слід і відводити слід. Від себе. Так.